Основна місія сучасного університету – це збереження людських цінностей і розвиток людського капіталу. І цю місію Дніпровська політехніка виконує достойно з урахуванням досвіду. І це дає можливість тим, хто вчиться в університеті, працює в університеті, бути успішними. Щодня ми удосконалюємо інфраструктуру, робимо університет максимально зручним, відкритим і комфортним. До речі, в Дніпровській політехніці відкрито 6 просторів креативної взаємодії. 7 цьому будується. Бачите, поки ми зараз говоримо, а 7 вже будується. В нашому університеті кожен, від школяра до науковця, може здійснити свою мрію та реалізувати стартап. Лабораторія мехатроніки – яскравий приклад успішної реалізації проєкту з національним інноваційним бізнесом. Фактично в університеті вже 3 лабораторії з мехатроніки та робототехніки. Найсучасніше обладнання, моделі, прототипи, роботи – і все це працює. Наші студенти готові до індустрії 4.0, а ви? На базі політехніки діє інноваційний енергетичний центр. Унікальні лабораторії створені за підтримки провідних роботодавців регіону. Тут студенти вдосконалюють свої практичні навички. А вже з третього курсу вони мають можливість працювати за фахом у форматі дуальної освіти та отримувати зарплатню. Студенти навіть вміють керувати сонцем. А ви? Дніпровська політехніка – це університет, де навчають захищати природу. Наші еко-, біо-, технолабораторії оснащені сучасним обладнанням, отриманим від наших міжнародних партнерів. А ще ми маємо неперевершений вид на найвищий прапор України. У нас ви можете не тільки побачити і доторкнутися до скам'янілого організму, якому понад 500 мільйонів років, але й побачити дохлика у нашому віртуальному музеї. Політехніка гідно представляє Україну у міжнародному просторі. Діють 10 програм подвійних дипломів, реалізуються 22 міжнародних проєкти. Щорічно понад 500 студентів та викладачів стають учасниками міжнародних обмінів. Ми навчимо вас вигравати гранти, і ви станете частиною великої команди «Еразмусян». Ви готові? Всі ми, викладачі і студенти, всі ми різні. У вільний час хтось займається спортом, хтось катається на байку, хтось мандрує, хтось волонтерить. І всі наші можливості, весь наш талант, знання ми готові передати вам. І це наш пріоритет. А ваш? Гасло нашого університету – відповідність часу. Це гасло показує
сталість традицій і водночас спрямованість в майбутнє. Де я працюю, ведеться фундаментальна математична підготовка. Це те, що забезпечує сучасним фахівцям надію на велике майбутнє і в своєму працевлаштуванні, і в розумінні Всесвіту, в розумінні того, що відбувається навколо. Відповідність часу – це і спрямованість в майбутнє, оскільки сьогодні існує безліч викликів до вищої освіти, до університету, які ми маємо приймати і яким сучасна вища освіта має відповідати. Ми випереджаємо ці виклики, ми пропонуємо і нові форми, і нові змісти, і орієнтуємось навіть не на сьогоднішній ринок праці, а на той ринок праці, який буде тоді, коли студент отримає диплом і буде готовий до працевлаштування. Приходьте до Дніпровської політехніки. Студенти-випускники військової кафедри склали військову присягу на вірність українському народу. Але вони пройшли серйозні випробування, загартування, навчання, і це медичне тренування, і тактичне виховання. І військова кафедра, яка має майже 100 років свого існування, подарувала всю цю майстерність, вміння і високу військову компетентність. Ми впевнені, що ці традиції військового справи обов'язково передадуться до молодого покоління. Важливо, щоб серед курсантів, студентів інших університетів регіону. Це додаткові можливості для наших випускників військової кафедри бути сильними, компетентними, конкурентними і захищеними. І водночас це достойно підготовлені воїни, які будуть захищати нашу вітчизну, захищати Україну і створювати нову Україну, незалежну Україну, в ім'я щасливої долі кожного. Будь-який виклик – це можливість для розвитку та саморозвитку. Дніпровська політехніка, відповідаючи часу, надає студентам, співробітникам можливість роботи у дистанційному форматі з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Контрольні заходи для студентів після третьої четверті суміщаються із контрольними заходами четвертої четверті, які будуть проведені у травні місяці. Для студентів бакалаврів випускних курсів контрольні заходи будуть проведені відповідно до графіку навчального процесу своєчасно у дистанційному форматі. Це зроблено для того, щоб не ускладнювати процес захисту дипломних кваліфікаційних робіт та кваліфікаційних іспитів. Дистанційний доступ до освітнього контенту забезпечується також завдяки інструментарному забезпеченню Microsoft Office 365, зокрема таким додаткам, як Yammer, Teams та іншим сервісам компанії Microsoft. З моменту введення карантину в університеті робота ведеться за декількома напрямками. В гуртожитках сформовані відповідні ізолятори з мінімальним, але не край необхідним набором ідентифікації ОРВІ, симптомів ОРВІ. По-друге, посилена охорона, встановлені додаткові засоби аудіо- і відеофіксації, посилена санітарно-гігієнічна обробка приміщень гуртожитків і корпусів університету, для чого були надані додаткові засоби гігієни. Додатково допомагаємо нашим співробітникам власними силами добиратись до робочих місць.